Дякую батькові, дякую дядькові, що в ЗСУ і захищаєте Україну. Дякую всім воїнам ЗСУ. Ви наші янголи-охоронці, ви наші воїни світла. Впевнений, мене дивляться українці, які за кордоном. Не картайте себе, що ви не повернулись і не взяли зброю в руки. В кожного на те можуть бути різні причини. Но ми можемо допомагати. Я для себе визначив кожного місяця відправляти якусь частину грошей на ЗСУ. Тому що це єдині, на кого ми можемо покластись в даній ситуації. Це єдині, хто може захистити всі наші родини, які в Україні. І вас хочу змотивувати. Якщо є можливість, займайтесь волонтерством. Якщо стали на ноги, відправляйте грошові кошти. Ото знаєте, як в дитинстві було. І гуртом батька легше бити. Отак всі гуртом ми переможемо. Все буде Україна, все буде добре. Слава Україні!